Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». 10 випадків лептоспірозу зареєстрували за останні тижні вересня у жителів Борщівського, Бучацького, Гусятинського, Заліщицького, Зборівського, Лановецького, Теребовлянського районів, а також в місті Тернопіль. Про це повідомляє Тернопільський обласний лабораторний центр. Сьогодні ж ми поговоримо про те, що це за хвороба, яку небезпеку вона несе для жителів Тернопільщини та як від неї можна вберегтися. У нас в гостях Володимир Олександрович Паничев, це лікар-епідеміолог. Вітаю вас. Доброго дня. Давайте почнемо спочатку. Що таке лептоспіроз? Дякую, але я вас трішечки підкоректую. На цей момент вже 11 випадків лептоспірозу. Дякую. Тому що реєстрація вона здійснюється протягом часу, в залежності від поступлення термінових та від підтвердження цих діагнозів. Отже, що таке лептоспіроз? Лептоспіроз – це гостре інфекційне захворювання, яке супроводжується ураженням багатьох органів та систем організму. Джерелом захворювання або джерелом інфекції є гризуни, в першу чергу, та хворі сільськогосподарські тварини. Це захворювання супроводжується в першу чергу ураженням тих органів, багатих на кровоносні капіляри, так як лептоспіра, збудник лептоспірозу, вражає в першу чергу ендотелій цих судин, а страждають потім органи багаті на ці судини. Це печінка, нирки, м'язи, серце. І з цим пов'язана як тяжкість перебігу, так і можливі ускладнення, які можуть бути. Лептоспіроз, в принципі, сезонне захворювання, не дивлячись на те, що в основному він реєструється протягом серпня-вересня, але може реєструватися і в інші періоди року. Яким чином, в принципі, відбувається передача інфекції? Як я вже сказав, джерелом є гризуни або сільськогосподарські тварини. З виділенням цих тварин лептоспіри попадають в зовнішнє середовище. Це в першу чергу в воду водойм, на ґрунти, на поверхні. І люди, які купаються, займаються риболовлею, ловлять раків, виконують якісь роботи по господарству, доглядають за сільськогосподарськими тваринами. В разі наявності в них ранок на шкірі чи слизових оболонках ризикують заразитися, тому що лептоспіри доволі стійкі в вологому середовищі, вони там можуть накопичуватися, і таким чином люди заражаються. От, власне, чи може це передаватися від людини до людини? Я вас заспокоюю. Людина тут біологічний тупік, і людина хвора на лептоспіроз не є небезпечною для оточуючих. Так що не треба боятися, якщо ви там контактуєте із цим хворим або хтось з сім'ї захворів. От які синдроми можна спостерігати при появі цього захворювання? І на що вони схожі? Можливо, можна сплутати їх? Можна сплутати, тому що може бути типовий, нетиповий перебіг захворювання. Як правило, він починається із симптомів, які не є характерними тільки для цього захворювання, а можуть зустрічатися і при багатьох інших станах. Ну, наприклад, загальна слабкість. Підвищення температури до 39-40 градусів, втомлюваність, головний біль. Тобто це такі прояви, які характерні і для інших захворювань. Але при лептоспірозі є і суто притаманний йому симптом, це, наприклад, болі в м'язах, і в першу чергу в м'язах тих, які напружуються. Це, наприклад, м'язи ікроножні, м'язи стегна, м'язи попереку. Інколи ці болі можуть бути такими сильними, що навіть заважають пересуватися людині. Окрім того, може бути присутня в першому періоді жовтяниця.
шкірних покривів, склер. І тут дуже часто думають про гепатити і тому подібне. Але я хотів би наголосити, що коли ось при таких проявах є ще відповідний епіданамнез, тобто наявність подряпин, садин, потертостей, мікротравм, порізів на шкірі чи на слизових і перебування в місцях, де можна заразитися, а це, наприклад, водойми, в першу чергу, звичайно, зі стоячою водою. Це якісь сільськогосподарські роботи, це якісь роботи по утриманню тварин, роботи в льосі, наприклад, при підготовці до сезону, коли ми туди бараболі занесемо. І от є такі речі, то треба завжди про це подумати і терміново звертатися до лікаря. Хоч до лікаря взагалі треба звертатися при любих проявах, але якщо вже ми говоримо про лептоспіроз, то треба пам'ятати про таке поєднання. Я можу сказати, із цих 11 випадків, у нас є дуже яскраві випадки. Одні пов'язані з риболовлею в річці Збруч, хоч вода протічна, але тим не менше. Хлопчина ловив раків, природньо в нього були подряпини на руках, і ось ми рахуємо, що він таким чином інфікувався. Тобто самі раки не несуть це захворювання? Ні. Це просто вода, яка забруднена виділеннями гризунів. У нас один випадок пов'язаний з перебуванням на Дністрі. На всі випадки пов'язані з іншими, наприклад, із золотою липою. Риболовля на золотій липі, поранив рибалка руку, потім вирішив її сполокати в воді. І ось таким чином відбулося зараження. Ось це захворювання, воно проявляється одразу, чи, можливо, ще якийсь період можна не зауважувати, що вже? Це захворювання належить до гострих інфекційних захворювань, починається раптово. Але, так як і всі інфекційні захворювання, воно має інкубаційний період. Я нагадаю, що інкубаційний період – це проміжок між інфікуванням та, власне, початком проявів. І цей інкубаційний період, він становить від 4 до 14 днів, але в середньому це 7-8 днів. Також про шкоду для здоров'я ми запитали в лікаря-інфекціоніста, тому прошу дивимось. Зазвичай лептоспірозом хворіє активне населення, те, яке рухливе населення, яке працююче, відпочиваюче, так, тобто молоді, сильні люди в міру того, як він переноситься. І трапляються, не трохи нехтують своїм станом. Якщо вже нирка не працює, то завести її роботу то досить складно. Лікування таких пацієнтів досить затратне, тому що потребують і великого об'єму дезінтоксикаційної терапії, гепатопротекторів, антибіотиків, знову ж таки, потребують при геморагічних синдромах і переливань препаратів крові, плазми, білків. Тобто це є важкі пацієнти і варто себе якимсь чином уберігати від тої хвороби. Звичайно, уражені органи вони будуть давати про себе знати. І після перенесеного гострого лептоспірозу встановлюється за пацієнтом дисперсний нагляд, де оглядається і наглядається вузькими спеціалістами. Можуть формуватися і гепатити при важких ураженнях печінки, можуть формуватися і проблеми з нирками в подальшому. Тобто це є провокуючий фактор розвитку якихось подальших захворювань. Можливо, хочете щось додати? Так, я хотів би продовжити ту думку, яку висловила моя колега, стосовно того, що хворіють в першу чергу люди активні. От серед дітей це хлопчики,
які люблять купатися, ловити рибу і тому подібне, раків. Серед дорослого населення це молоді мужчини, які займаються активно теж такими ж рибалкою, туризмом, подорожами і тому подібне. Я хотів би ще наголосити, що зараження може відбуватися не тільки через місця з порушеною цілісністю шкіри чи слизових, але і не виключається зараження через інфіковану воду. Це, як правило, вода з ненадійних джерел, коли ми там перебуваємо десь на природі чи на сплаві. От про це треба пам'ятати. І при забрудненні харчових продуктів, тими ж самими виділеннями гризунів, теж не виключене захворювання. І ще хотів би сказати про можливі ускладнення. Найтяжчим ускладненням є ураження нирок. Це так звана гостра ниркова недостатність. Вона супроводжується оліго або анурією, і, на жаль, якраз це ускладнення є причиною летальності. У нас в поточному році зареєстрований, на жаль, вже один випадок смертельний, до речі, так, як і в минулому році. В цьому році у нас 11 випадків і один летальний, в минулому році у нас було 4 випадки і, на жаль, серед них один летальний. От як ми бачимо, це справді є серйозним це захворювання. І чи прослідковується якась тенденція спаду чи навпаки збільшення цих захворювань впродовж останніх років? Справа в тому, що для багатьох інфекцій, в тому числі і для лептоспірозу, характерні періодичні та циклічні прояви. З врахуванням того, що я сказав, що дуже часто джерелом бувають гризуни, а ми, як знаємо, серед них теж є тенденції різні до збільшення чисельності. Більша кількість джерел інфекції, вища їхня інфікованість, і, на жаль, це призводить до вищої захворюваності серед населення. Я хотів би звернути увагу, на жаль, в останні роки об'єми дератизації, це об'єми заходів щодо боротьби з гризунами, набагато зменшилися. Раніше здійснювалася дератизація на полях, вона взагалі не проводиться. Зменшуються об'єми дератизації в житловому фонді і тому подібне. І це призводить до росту чисельності гризунів. От ми бачимо, що справді є летальні випадки, і всередині вересня помер житель Кропивницького. Причиною смерті, власне, став лептоспіроз. І давайте подивимося у сюжеті наших колег, як це сталося. Це Торос Торосян, зять померлого від лептоспірозу. Показує місце, де його тесть ловив рибу. Думали, може, чим-то отравився, може, інсульт, може, інфаркт, не знаємо вже, що. Він сказав, що він був на річці, на оцій річці, ловив тут рибу, купався, може не купався, заходить, а чи поцарапини, може, були. Ми цього ж не знаємо точно. В заключенні тут написано, що лептоспіроз. Це річка Сугоклея. Тут працівники обласного лабораторного центру виявили збудника лептоспірозу. Лептоспіроз – це гостре інфекційне захворювання, що вражає нирки, печінку, серцеву судину та нервову систему. Після цього тут мали б з'явитися попереджувальні знаки. Як бачимо, ні з однієї сторони річки, ні з іншої їх немає. Місцеві рибалки називати себе не хочуть. Ось цей чоловік каже, рибу тут ловить з дитинства. За цей час попереджувальних табличок тут не було. Не було, не бачив ніхто нічого. Тут рибаків дуже багато. У Держпродспоживслужбі пояснюють, норм, у яких зазначалося б точне місце встановлення попереджень і в якій кількості, немає. Це в нормативних документах не зазначено. Виконавча влада може використати будь-які шляхи попередження населення про заборону купання. Від табличок до повіщення в засобах масової інформації, також безпосереднє спілкування з населенням, подвірні обходи. Який спосіб саме в цьому обере керівник або то сільський голова, або міський голова, це вже залежить саме від нього. Соколівський сільський голова Інна Завірюха каже, про заборону купатися в річці громаді повідомляли. Відбувалася нарада спільна в районі, бо у нас спільна комісія по надзвичайних ситуаціях і санстанції, і там оговорилися всі ці питання. Розмістити в місцях загального користування, там, де відбувається несанкціоноване купування, так як у нас немає водойм придатних на купання, такі таблички, вони були розміщені.
У нас на Черняховці, там де возле дамби купання відбувається, на Черняховці з другої сторони, на Новопетрівці, де в нас орендований ставок, і там теж приїжджають відпочивати. І по всіх селах, де відбувається, де в нас є такі, як пляжі, там були розставлені таблички. Поцеплені на стовбах отакі надписи «Купання заборонено скотчем», де були стовби. Тому що таблички, на жаль, у нас щезають буквально на другий день. Нам почали дзвонити з Соколовки, потім непонятно, хто якийсь там мужчина дзвонив. Він спочатку позвонив моїй жінці, потім вже Ліна мені сказала, я йому позвонив. Он говорит, что тут есть запрещенные знаки везде по периметру. Ну, он слепый, наверное, я не знаю. Хай он мне покажет, может, я слепый, я не знаю. Шлагбаум, ну, говорит, тут все загрожено. Де? Ви бачите тут загрожено? Я тут нічого не бачу. Людина 68 год. Він в здравому вмі. І, ну, якщо він бачив, він би сюди не прийшов, він всю життя рибачив, ви поймете правильно. Він все знає. Ось цей фотозвіт про виконану роботу Цоколівська сільська рада надала Держпродспоживслужбі. Надіслали фотозвіт, що розміщені таблички в місцях масового відпочинку, також ті ставки, які найбільше використовує населення для відпочинку та риболовлі. А також повідомили, що на їхніх стендах розміщені пам'ятки з профілактики лептоспірозу серед закладів освіти. Чи є в нас такі водойми в нашій області, в яких виявлено збудник лептоспірозу? Безперечно є, але я би хотів наголосити на тому, що немає вільних від лептоспірозу територій. І тому таблички – це абсолютно не порятунок в даній ситуації. Лептоспіроз присутній всюди. На нього хворіють як синантропні тварини, так і дикі тварини. Більше того, я вам хочу привести приклад. Ми відловлювали гризунів, наприклад, в урочищі Вертелка, і там дуже висока інфікованість гризунів лептоспірозом. Стосовно того, що йшлося от про водойму, де з води виділені лептоспіри, я вам можу привести приклади класичного підрозслідування, коли ми виділяли лептоспіру від хворого, з води і від гризунів, які там відловлювалися. Ну, рекомендували, там встановлювалися таблички, але я ще хочу наголосити, це люди в першу чергу мають пам'ятати, що будь-яке перебування в природі, особливо біля водойм, будь-яке перебування в місцях, де є гризуни, воно небезпечне з точки зору інфікування на лептоспірозом. Ризикують, власне, не тільки ті, хто там відпочиває чи рибалить. Є ціла група професійного ризику. Це, наприклад, працівники водоканалу, це працівники ЖЕКів, які, робота яких пов'язана з обслуговуванням водопровідних мереж, перебуванням в підвальних приміщеннях і тому подібне. Це працівники сільського господарства, особливо зайняті за доглядом тварин і тому подібне. Тут в першу чергу пам'ятати, що має бути відповідний одяг, має бути відповідне взуття. Якщо це робота, мають бути рукавички. Якщо це ви на природі, у вас є подряпини там, чи порізи, ні в якому разі не допускати контакту з тою ж водою, з водойми, на березі якої ви знаходитеся. Це не означає, що при перебуванні біля цієї водойми ви обов'язково інфікуєтесь. Ми бачили з цього сюжету, що люди рибалять з дитинства, так? Але, на жаль, такий прикрий випадок стався ось зараз. Тобто, ризик є постійно, але наскільки він буде реалізований, це залежить від багатьох обставин і від поінформованості, власне, людей. От ми говоримо, що через гризунів багато передається, саме через ці гризуни є джерелом, а передається через воду, через поверхні. А от чи домашні тварини можуть заразитися і передати своєму господареві? Домашні тварини не то, що можуть заразитися, вони хворіють на лептоспіроз і є джерелом лептоспірозу. І від домашніх тварин можна заразитися при догляді, при забої, при розробці туші і тому подібне. Також ми маємо коментар лікаря-ветеринара, тому давайте послухаємо його поради. Сильна одною ознакою – це є жовтушність і слизових оболонок, і очі показують.
слизові оболонки, то все. Але щоб остаточний діагноз, це поставити відбір, забір крові і дослідження, серологічне дослідження крові, де визначають там по серогрупах. Щоб не допустити дане захворювання, це найкраще, це є профілактика, вакцинація тварин. Тому собаки вакцинують з двохмісячного віку, там де комплексна вакцина, де входить п'ятивалентна вакцина, чума, ентеріт, і так само і входить лептоспіроз. То найкраще проводити. Підкажіть, як захиститися від даного захворювання? Можливо, є якісь профілактичні такі методи? Вакцина розроблена, але вона не використовується для імунізації людей по тій причині, що спектр серотипів лептоспір дуже великий і всіх їх ефективно, від всіх них ефективно захиститися неможливо, тому вакцина для вакцинації людей широкого такого розповсюдження не знайшла. До способів профілактики, до тих, що я назвав, я би хотів ще віднести, якщо ви перебуванні десь при виконанні якихось робіт, у вас ви поранили руки, обов'язково обробіть йодом, зеленкою, закрийте лейкопластирем і тому подібне. Якщо вже така ситуація сталася, і ви підозрюєте інфікування, але у вас немає можливості звернутися за медичною допомогою, рекомендується окремими авторами термінова профілактика доксицикліном або юнідоксом. Дуже дякую вам за таку цікаву розмову. Нагадаю, що в нас в гостях був Володимир Олександрович Паничев, це лікар-епідеміолог. Будьте здорові і зустрінемось завтра.